Одещина стрімко рухається до червоної карантинної зони. Так, минулої доби виявили 1525 випадків захворювання. Це другий за кількістю інфікувань показник серед усіх регіонів України. Попереду лише Харківська область – 1526 людей. 38 жителів нашого регіону не змогли побороти недугу та померли від ускладнень вірусу. До критичної позначки підійшли рівень завантаженості лікарняних ліжок із киснем, а також і кількість госпіталізацій – 62,1%, за норми – 65. За словами медиків, якщо ситуація не зміниться, то наприкінці жовтня або на початку листопада область може очікувати жорсткий локдаун. Крім того, представники обласної поліції запевняють, що на всіх в'їздах до Одеси встановлять спеціальні пости, де будуть перевіряти ковід-сертифікати у пасажирів. У разі виявлення порушень відповідати буде перевізник. На нього чекає штраф розміром 17 000 гривень. До того ж, за підроблені документи передбачено кримінальну відповідальність.